Вітаю, ми завершуємо інформаційний тиждень. Про головні події п'ятниці прямо зараз. 100 днів роботи після виборів. Місцеві депутати підвели риску. Фіни у Вінниці вчать інвалідів захищати права. У Вінницького Донецького у суботу день відкритих дверей. Вінниці цьогоріч, можливо, доведеться відмовитися від реконструкції кіноконцертної зали «Райдуга» та початку будівництва школи у мікрорайоні Поділля. Все через зменшення суми, яку планували отримати з фонду регіонального розвитку. Про це у ході чергової сесії міської ради сказав міський голова Сергій Моргунов. Засідання стало ювілейним, п'ятим за рахунком. На ньому ж підвели риску під 100 днями роботи мера і новообраного депутатського корпусу. Подробиці знає Лариса Бондар. З підсумків роботи перших 100 днів розпочалась чергова сесія міської ради 7-го скликання. Спочатку говорили про досягнення. Серед знакових – завершення реконструкції центру для людей з особливими потребами «Гармонія». Його відкриють вже у березні. Поява у місті нового дитячого садочку, центру «Айхаб», зеленого офісу, нового трамвайного маршруту та виробництво вінницьких трамваїв, другий з яких – Низькополий, навесні буде курсувати вулицями міста. Як і депутати попереднього скликання, нинішня рада взяла курс на енергозбереження. Ми працюємо над завершенням першої черги меморандуму з швейцарськими нашими партнерами щодо будівництва твердопаливної котельні по вулиці Баженова. І в березні місяці, на середині березня, ми плануємо в тестовому режимі запустити цю котельню. Хочу, можу тільки додати, що така твердопаливна котельня, вона єдина в Україні, такого обладнання ніде немає. Довелось згадати мерові і про виклики, які постали перед містом. Більшість з них спричинив запропонований Кабміном бюджет країни. З-поміж іншого, дотації на безкоштовні сніданки школярів у ньому не передбачили. Тож міськрада у екстреному порядку виділила на це понад 6 мільйонів гривень. Як і майже 100 мільйонів на утримання ПТУ. Зараз держава готова надати часткову субвенцію на їх утримання. На сесії депутати погодили перше процедурне рішення про їх передачу у комунальну власність. Людей по великому рахунку мало цікавить, хто якої політичної партії він є там прихильником чи членом. А людей, які голосували за нас всіх, цікавить, що ми зробимо для Вінниці, для розвитку міста, для розвитку тої чи іншої території. І саме оця відповідальність, яка на нас покладається, і дуже важлива, і ми повинні завжди про це пам'ятати. Та найрезонанснішим стало рішення уряду перекласти витрати на пільговий проїзд у транспорті на плечі міського бюджету. Щоправда, згодом Верховна Рада України за пропозиціями Асоціації міст це виправила. Виділила на компенсацію підприємствам-перевізникам неповні 2 мільярди гривень. Якщо говорити про Вінницьку транспортну компанію, та потреба буде забезпечена тільки на 30%. Тому і так ми повинні розуміти всі, що за 30% відшкодування за пільгою перевезення транспортна компанія сьогодні не буде мати можливості дієво працювати. Тому наше завдання і далі підтримувати за рахунок міського бюджету. Обговоривши перші результати своєї роботи, депутати повернулися до вирішення нагальних питань. Зокрема, підтримали родини полеглих воїнів АТО. Ми передбачаємо 100% пільгу при оформленні документів на квартири, які були придбані членам сімей загиблих учасників антитерористичної операції. Окрім того, рішенням сесії на оздоровлення дітей з сіл, що розташовані навколо Стадницького полігону, передали субвенцію у розмірі 100 тисяч. Скористатись можливістю зможуть майже 40 дітей. Передбачили депутати і гроші на інші потреби медицини. 15-те питання порядку денного про передачу субвенції з міського бюджету у 2016 році. Мова йде про 350 тисяч для лікування хворих психічними розладами. У ході сесії пролунала пропозиція припинити співпрацю Вінниці з російськими містами-побратимами – Липецьким та Невським районом Санкт-Петербургу. Але депутати вирішили обговорити її на комісіях та наступних зібраннях. Як і пропозиції щодо створення і роботи муніципального притулку для собак. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта». Брудною медіакампанією назвав обвинувачення його в сепаратизмі головний поліціянт області Антон Шевцов. Він розцінив інформаційні напади як спробу дискредитації
його як керівника поліції. Також зазначив, що звернеться з відповідними заявами до Служби безпеки Генеральної прокуратури України з проханням призначити з цього приводу перевірку із залученням народних депутатів та громадськості. Антон Шевцов запевнив, що надасть повне сприяння в її проведенні та готовий в черговий раз пройти перевірку на поліграфі. Однак начальник обласної поліції не зміг відповісти на запитання журналістів, чи підтримує його дружина політику президента Російської Федерації Володимира Путіна. Вона підтримує свого мужа і своїх дітей. Ви прийшли ко мені на прес-конференцію, чи к моїй дружині? Значить, якщо ви прийшли ко мені на прес-конференцію, задавайте питання по мені і по моїй служебній діяльності. Скандал розгорівся після того, як у пресі поширилась інформація про те, що дружина поліцейського на своїй сторінці у однокласниках ділилася інформацією, яка звеличує керманича країни-агресора Володимира Путіна. Наразі сім'я головного поліцейського Вінниччини перебуває у Криму. Підполковник пообіцяв, що найближчим часом вона переїде до Вінниці. Також Антон Шевцов зазначив, якщо не пройде переатестацію, шукатиме іншу роботу в правоохоронних органах. Не обійшли скандал навколо головного поліцейського області і на сесії облради. Відсторонити Антона Шевцова від служби та провести перевірку його діяльності. Таке звернення до столичної влади оприлюднили на позачерговій сесії обласної ради вінницькі активісти. Вони мали намір заручитись депутатською підтримкою. Обранці двічі голосували, але не підтримали таку ініціативу. Разом з тим, це не єдине дискусійне питання, яке розглядали депутати цього дня. Вадим Потатуєв продовжує. На порядку денному позачергової сесії облради 5 основних питань, з них 2 кадрові. Через завершення терміну контракту директора Вінницяоблводоканалу звільнили та призначили виконуючим обов'язки. Також відправили на пенсію керівника Вінницького обласного центру після дипломної освіти медичних працівників Вікторію Кириченко. Деякі депутати виявили бажання звільнити також директора Вінниця кіно Миколу Безносюка. Хоча на сесії мало порозглядатись лише питання про винесення йому догани. На підприємстві, яке він очолює, було виявлено ряд порушень, зокрема щодо використання бюджетних коштів. Без погодження із комісіями керівник підприємства нараховував собі премії і надбавки. Є довідка управління спільної комунальної власності, де безпідставно, без погодження з управлінням спільної комунальної власності пройшло відчуження нерухомого майна. Дискусійним виявилось питання про передачу від області району цілісного майнового комплексу Теплицької лікарні. Суперечки виникли через котельню, яка раніше входила до складу медзакладу, а зараз належить тепловикам. Депутати вирішили таки передати медзаклад району, а проблему з котельнею вирішили розв'язати пізніше. От те, що ми сьогодні передаємо, це колишні центральні районні лікарні, які в абсолютній більшості на 95% в 2012 році були забрані на обласний бюджет. Після того, як порядок денний було вичерпано, надали слово громадським активістам. Вони зачитали звернення до президента, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради України. Відкладне прийняття загальнодержавного рішення про розірвання усіх торгівельних зв'язків з державою-агресором Російської Федерації, заборону бізнесу окупанта на українській землі на період, поки вона не припинить агресію АРМ Крим. Окупацію української території Донбасу. Звернення депутати підтримали. Найближчим часом відправлять його до Києва. Вадим Потатуєв, телеканал «Віта». В Україні планують збільшити надходження від митниці. До запланованих 217 мільярдів гривень може додатися ще близько 40 мільярдів за умови впровадження електронної системи управління ризиками, яка аналізує те, що завозиться в Україну без участі митника. Про це заявив голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Посилаючись на думку експертів, він зазначив, завдяки новації зменшиться вплив людського фактору та водночас збільшиться надходження до бюджету на 30-50%. Впровадження автоматизованої системи займе 2-3 місяці, а перші результати можна буде побачити уже з другого півріччя цього року, переконаний спікер. Захищати власні права вчать інвалідів-переселенців. Аби ті були юридично підковані, до Вінниці запросили найвідомішого в світі правозахисника людей з інвалідністю Кале Конкола. Член фінського парламенту 1983-87 років ділився з вінничанами міжнародним досвідом із захисту прав інвалідів. У 2015-му Міжнародна рада інвалідності у США визнала Кале найвидатнішим правозахисником людей з особливими потребами. Нині він навчає прогресивну молодь з Вінниці, Харкова, Донецька та Луганська відстоювати свої права на місцевому рівні.
На ганку прозорого офісу «Вишенька» гармонівці зустрічають особливого для них гостя. До Вінниці з чотириденним візитом приїхав найвідоміший у світі правозахисник людей з інвалідністю Кале Конкола. Свій приїзд до нашого міста чоловік пояснив так. Я дуже допитливий. А якщо серйозно, то я контактую тісно з правовою організацією, і я знаю, що в Україні є дуже багато проблемних питань для людей з вадами. Тому важливо тримати контакт і співпрацювати. Ось наша головна мета. Також ми боремося за соціальну інклюзію. Це означає, що ми такі ж, як інші мешканці міста. Саме з ознайомлення з роботою прозорих офісів фінська делегація на чолі з Кале Конколою розпочала свій візит до Вінниці. Закордонних гостей цікавило, наскільки центри до доступні для людей з обмеженими фізичними можливостями. Фінські правозахисники оглядають робочі місця, дитячу кімнату, перевіряють наявність ліфту та пандусів. Увагу звертають на новинки у сфері послуг для людей з інвалідністю. Серед гідів – директор департаменту соціальної політики міської ради Лариса Попова. Як можна отримати електричну коляску? Департамент соціальної політики. Людина приходить, стає на облік. Лікарі виписують, яка саме коляска потрібна людині. The doctors are assigned a special, what type of the wheelchair is kind of the best for this. Відповідній програмі робиться електронне замовлення. According to a specific program of rehabilitation, a specific order is being issued. І замовлення поступає на завод, який виробляє. And the order is being transferred to the manufacturer that is being produced the wheelchair. Тобто індивідуальне замовлення. This is individual order per person. Однією з цілей візиту, за словами Кале Конколи, є навчити активістів захищати свої права на місцях. Задля цього у Вінниці запровадили пілотну програму із захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб з інвалідністю. На території України є така особлива ситуація – жорстокість людей. І тому дуже важливо, аби люди самі говорили про проблеми, з якими вони стикаються. Тематична програма передбачає проведення впродовж 4 днів тренінгів та круглих столів. Серед учасників – Артем Добриднів. Хлопець переїхав з Горлівки до містечка Біліцьке, що на Донеччині. Каже, проблеми, з якими стикаються переселенці, скрізь однакові – знайти житло та влаштуватись на роботу. Особливо гостро це відчувають люди з інвалідністю. В обществе представляю, я слежу за пандусами, каждый магазин открывается у нас общество инвалидов, я приезжаю, я проверяю пандусы для инвалидов, чтобы если даже там не получается сделать пандусы, там стоят звонки, выходят продавцы. Таких вимушених переселенців, як Артем, у Вінниці понад 150. Ними певною мірою опікується громадська організація «Гармонія». Її представників, а також активістів з Харкова, Донецька та Луганська консультують вітчизняні та фінські колеги. Ми об'єднуємо хлопців в 4 групами, на яких буде основано на захисті прав і інтересів людей з інвалідністю, переселенців в своєму місті. Тим самим вони з'єднуються з властю, як раз, коли проєкт закінчиться, гроші закінчаться, ну, будуть інші гроші з місцевих органів влади. Об'єднуємо зусилля, тому що об'єднуємо ресурси, тому що підставляємо плече один одному. В ході тренінгу його учасників вчитимуть, зокрема, як правильно проводити вуличні акції, писати прес-релізи та робити тематичні відеоролики для розповсюдження в соціальних мережах. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». Працівники патрульної поліції спільно з активістами дорожнього контролю затримали правоохоронця, який роз'їжджав містом на автівці, яка мала б знаходитися на штрафмайданчику. БМВ синього кольору зупинили на Хмельницькому шосе. Втім, жодних документів на транспорт водій не мав. Поліцейський розповів, придбав її за 9 тисяч доларів, а техпаспорт йому повинні були видати згодом. Нині поліцейські займаються розслідуванням схеми незаконного заволодіння дорогими авто. Ви нас чуть дешевше візьмете машину, ми ось документи тобі мило забрали, бо ми все положено, все законним шляхом провели. Я вже їм дзвоню, кажу, пацани, заберіть цю машину, віддайте мені гроші. То не мали сьогодні забрати машину, віддати гроші. Непогано забрали машину, віддали гроші. Допомога першій танковій бригаді від вінничан рушила на схід. В Вінницькому госпіталі інвалідів 70. Вінничан штрафуватимуть за засмічення річок.
Учасники трьох війн заліковують бойові рани у Вінницькому шпиталі інвалідів. Саме в ньому вперше у Вінниці впроваджувалось багато новітніх технологій. Тут проводились перші хірургічні втручання по заміні суглобів, лапароскопічні операції на жовчному міхурі, внутрішньовенні наркози. Наразі госпіталь святкує 70-річний ювілей. Докладніше про надбання закладу розповість Ірина Корж. Сергій Телічук – боєць батальйону «Вінниця». В обласному клінічному шпиталі ветеранів війни лікує наслідки контузії, яку отримав у Первомайську під час обстрілу. Оскільки апарат Франкліна під напругою 15 тисяч вольт, електричні ванни приймає під пильним оком лікаря-фізіотерапевта. Боліла голова, перестає. Після посадочки проходимо постійно, перестає проблема. Таких демобілізованих воїнів АТО, як Сергій, у шпиталі з півсотні. Хлопці лікуються на стаціонарі. Послуги для них безкоштовні. Найбільшою популярністю серед пацієнтів користується фізіотерапевтичне відділення. Воно оснащене найсучаснішим обладнанням. Апарат барокамера. В ньому відбувається лікування чистим кислородом під повищеним давленням. Останнє з надбань шпиталю – апарат «Магнітотурботрон». Таких в Україні лише три. За допомогою цього апарату лікують здебільшого стареньких. Унікальність цього методу, що ми впливаємо не якусь конкретну зону, там на колінний суглоб чи на гомілку, а ми впливаємо в цілому на організм. Родзинкою відділення є сольова печера. В ній лікують захворювання дихальних шляхів. Плюс додатково розвантажують нервову систему. А це унікальна комп'ютеризована ванна. Тут у воді роблять витяжку хребта та суглобів після перенесених травм. Пацієнт лікується за допомогою даних поясів. Вона поступово піднімає і, значить, коригує навантаження. Таке впечатлення, хто медленно приспускає штани. Наразі один з найкращих профільних медичних закладів України відзначає 70-річний ювілей. Його начальник Валерій Бабійчук каже, до цієї дати заклад прийшов з чималими здобутками. Це не тільки потужна матеріально-технічна база та висококваліфікований персонал, а й досвід у лікуванні важких патологій. Щороку у госпіталі на ноги ставлять понад 5 тисяч інвалідів війни. Для такої категорії пацієнтів послуги безкоштовні. Наших ветеранів не дуже хочуть в інших лікарнях, тому що вони безкоштовні і тому подібне. І відношення зовсім інше. Це наші батьки в першу чергу. Сьогодні воїни АТО, які ми тут в кабінетах сидимо, вони ж таки, як кажуть, віддають своє життя. Подякувати колективу госпіталю за якісно надану меддопомогу та за можливість жити повноцінно. В день народження закладу прийшло багато колишніх пацієнтів. У кіноконцертній залі «Плеяда» вітали ювілярів колеги з інших міст, святі отці та представники обласної та міської влади. Госпіталь визнаний найкращим не лише в 2015 році, а вже 15 років поспіль, з 2000 року, госпіталь визнається перше місце в Україні серед таких аналогічних закладів. І другий факт, який я хотів би, щоб ви теж всі знали, це те, що з самого першого дня антитерористичної операції, ще навіть не маючи відповідних директив, не маючи відповідних роз'яснень, інструкцій, вже ваші фахівці приймали лікування учасників антитерористичної операції. В якості подарунку від влади заклад отримав сертифікат на новенький офтальмологічний мікроскоп вартістю 4 мільйони гривень. Лікарі та персонал госпіталю також отримали грамоти від Верховної Ради України. На адресу ювілярів прозвучало і особисте привітання спікера Володимира Гройсмана. Ірина Корж, Олег Літвінцев, новини, телеканал «Віта». На допомогу першій танковій бригаді, що на Донеччині, вирушили вінницькі волонтери. Хлопці повезли на схід амуніцію, інструменти, прихопили соки, а також заморожених пельменів та вареників. Натомість з передової до Вінниці буксируватимуть зламаний бойовий джип. Їдемо за цим джипом, щоб його забрати тут відремонтувати. Поспіхом зібрали, веземо там печиво, воду веземо, артилеристам купили, там, нам спонсори допомогли, купили бензопилу, от, набор інструментів, ключі.
Вінничан штрафуватимуть за забруднення водойм. Уже з 1 березня співробітники муніципальної поліції підуть в рейд по водних об'єктах Вінниці. За виявлене у водоймах побутове сміття городян каратимуть штрафами від 360 до 1360 гривень. За словами керівника муніципальної поліції Василя Гайовика, порушниками переважно є мешканці приватного сектору міста. Аби не сплачувати за вивезення сміття, вони викидають відходи біля водойм. Під час розчистки водних об'єктів там можна знайти решти автошин, будівельне сміття, вироби з пластику, скло та інші відходи. Рейд муніципальної поліції по водних об'єктах міста триватиме до 14 квітня. Всього у місті нараховується 30 водних об'єктів. А у суботу, 27 лютого, Донецький національний університет, який базується у Вінниці, запрошує усіх на День відкритих дверей. Абітурієнти зможуть дізнатися про особливості цьогорічної вступної кампанії, про діяльність вишу та основні напрямки підготовки студентів. Також буде можливість познайомитися та поспілкуватися з керівництвом та викладачами універу. Окрім консультації, на відвідувачів чекає і хімічне шоу. Початок заходу о 10:00 за адресою вулиця Шісторіччя, 21. Ось таким був останній робочий день тижня. Я дякую, що довіряєте. Наші новини ми розміщуємо в інтернеті. Адреса перед вами, там все найцікавіше. Ну, а понеділок у цій студії для вас працюватиме моя колега Ірина Дідух. На все добре, побачимось. 27 лютого у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі мокрий сніг з дощем, день сухо, вітер північний 7-12 метрів за секунду, температура вночі від мінус 3 до плюс 3, в день 4-9 градусів тепла.